На Волині на хабарі затримали держінспектора обласної податкової. У Державному бюро розслідувань повідомляють, що посадовець разом з колегою організували корупційну схему. Останні штучно створювали умови, які блокували роботу бізнесу. Палки у колеса, ділки не соромилися вставляти навіть тим підприємствам, які працюють на оборону країни. Зокрема, певні операції компаній посадовці обласної податкової необґрунтовано відносили до ризикових. Такі дії не дозволяли підприємцям вчасно реєструвати податкові накладні, а це, відповідно, тягне за собою блокування роботи підприємства. Усі перешкоди зникали, коли бізнесмени погоджувалися платити відкат. Такса для підприємств області, у тому числі і тим, що працювали на підвищення обороноздатності країни, становила 85 тисяч гривень. Напередодні правоохоронці затримали державного інспектора обласного управління податкової служби Волині. У той момент посадовець якраз отримував черговий транш хабаря – 1500 доларів США. Раніше він отримав першу частину коштів, які мав передати одному з керівників управління. Наразі готується повідомлення про підозру.